Тобто всі вимоги фактично виконані. На сесії 450 тисяч гривень ми виділили. Земельна ділянка зареєстрована за державною власністю. Вчора була сесія, повноважила голову районної ради підписати акт прийомку передачі та зареєструвати відповідну земельну ділянку за комунальні підприємства. Депутати цього скликання пішли на компроміс попередній владі, голові районної ради, який нас обманював 8 років. Як у нас немає до нього довіри, так немає і в сільських громад. Та не виділена земля, то є Фількіна грамота. Тому що жителі тих навколишніх сіл завтра заблокують. Гроші, звісно, бюджетні знову виділилися, вони знову будуть потрачені, а ми будемо знову із сміттям із цілого району у нашому городі. Ви б нам показали тепер свідоцтво, що в нас є виділена земля на Марсі, воно би було аналогічно. Чому? Тому що ми були всі на громадських слуханнях і бачили, що як Боржавське, як Широке, як оно, як Кам'яти проти. Юдіта Отівна прийшла, показала конкретні бумаги, прийшла за дозвіл договора. Ну є це там, не треба, там є, там є. На комісії. Значить, я прошу, без сумніву, дати дозвіл, я прошу. Нами всіми було прийнято рішення, що от такі-такі пункти виконуються, і ми даємо добро на розблокування. Як я зрозумів, тепер ці пункти всі виконані, крім екології. Ну, я так знаю, що екологія дає аналіз на проєкт, вже коли проєкт готовий. А до сих пор ті наші требування, які ці ми вимагали, настільки я зрозумів, вони є. А раз є, так давайте зробимо, як казати, добру справу. Хто за? Підніміть, будьте добрі, руку. Шановні, рішення ми прийняли, так?